Як неочікувано для всіх, Володимир Путін переміг на виборах Російської Федерації, набравши переважну більшість голосів. Чи все ж таки це всеросійська підтримка, чи все ж таки це велика фальсифікація? Про це та більше ми поговоримо з Володимиром Огриско, це український дипломат, міністр закордонних справ України з грудня 2007 по березні 2009 року, а також керівник Центру дослідження Росії. Володимире, вітаємо вас. Вітаю вас, Ніно, доброго здоров'я. Отож, власне, Путін набрав 87,29% голосів. Це такі дані екзит-полу Російського центру вивчення громадянської думки. Цього разу вибори були 3 дні. І от найголовніше питання, а як так швидко їх вдалося порахувати? Ну, ви знаєте, я думаю, що ми тут не повинні нічому дивуватися. Тобто, це запрограмовані результати. Ну, я, чесно кажучи, давав таку вилку від 83 до 87. Ну, бачите, не помилився. Чому? Ну, тому що насправді мета всього цього фарсу цілковито зрозуміла. Треба дати Путіну сьогодні в очах його рабів ну, абсолютно сильну, ніким не обмежену владу. Тобто от він себе затвердив царем назавжди. От все, все те, що йому було потрібно, цими виборами він для внутрішнього користування досяг. Тому організація всіх цих псевдовиборів була відповідним чином заточена саме на такий результат. От ми його і отримали. Це зовсім правда не означає, що все було сфальсифіковано. Бачите, тут така собі цікава історія, бо насправді переважна більшість його спів, ну так би мовити, це навіть не громадян, а співмешканців на цій території, вона таки його підтримує. І це теж треба брати до уваги. Це не те, що його підтримує 25%, намалювали 87%. Ні-ні. Це якраз про те, що величезна кількість, переважна більшість російського населення його таки підтримує. Може бути більше, може бути менше, можна дописати 10% чи 15%, але це в принципі нічого не змінює. Це означає, що російське суспільство є імперським за своїм визначенням, що воно підтримує агресора, який веде оцю загарбницьку імперську війну. І от в цьому, мені здається, головний висновок цих виборів. Те, що він мав перемогти, ну, я думаю, що навіть у школярів не було жодного сумніву. А от те, що ці вибори продемонстрували, що за ним стоїть величезна кількість імперців по духу і по своїй життєвій традиції, оце те, що нашим, до речі, західним партнерам треба нарешті зрозуміти. Пане Володимире, якщо ми говоримо от саме про вибори, да, ми бачили цю колосальну підтримку, як і Стас Михайло приходив там, співав для цих жіночок, але ми також бачили поодинокі випадки, коли там люди заливали зеленкою ті самі ящики або підпалювали, взагалі там кидали б коктейлі Молотова і так далі. Чи може бути, що це так само сплановане Путіном показати, як ось така у нас є демократія, ось бачите, люди є проти, чи все ж таки це якісь поодинокі випадки бунту такого? Ні, це, я думаю, поодинокі випадки. Тобто, не думаю, що це вже настільки зайшло далеко, щоб людина собі відривала руку для того, щоб продемонструвати, що є якась опозиція. Це окремі люди, які все ж таки вважають, що треба у якийсь спосіб показувати, що так жити далі неможливо. Але якщо ми подивимося на, так мовити, процентний відсоток, то це буде 0, і потім багато-багато нулів, там і якась одиничка. Тобто, порівняно з загальною кількістю, це, ну, це крапля в морі. Тому воно, звичайно, є, але, на превеликий жаль, немає жодного впливу на країну в цілому.
Ну і наостанок вже власне світові лідери почали реагувати на так звану перемогу, да, Путіна. Але є країни, такі як от Білорусь, Китай, якісь там Гондурас і так далі, які вже почали от вітати, визнали власне легітимними ці вибори. Чи взагалі якась оця світова реакція, те, що Путіна не будуть признавати як переможцем легітимних виборів, чи це якось буде впливати в майбутньому? Все ж таки він буде приїжджати, він буде там вже, знаєте, як Лукашенко, все ж таки він буде самопроголошеним президентом Росії. Ну, бачите, приїжджати він нікуди не буде. Ну, я маю на увазі в цивілізований світ, бо там його під білі ручки відразу спровадять. Ну, допустимо, в країні, де не визнаний Римський статут, якісь там інші країни. Це інша справа, і тут ми повинні говорити, ви назвали кілька країн, таких країн, я думаю, десь, може, з півтора десятка, які його вже визнали, привітали. І це є отим, ну, скажімо, диктаторським інтернаціоналом, який є в світі. І ми повинні це так само прекрасно розуміти, що йдеться про боротьбу двох підходів – ліберально-демократичного і агресивно-диктаторського. І зараз цей вододіл проходить по території України, яка виборює це право демократії бути демократіями, а не підпадати під диктатуру агресорів. Тому це зрозуміло. Мене в цій ситуації значно більше бентежить позиція Заходу, який каже, що так, вибори були нечесними, вибори були непрозорими, вибори були у такий спосіб нелегітимними. Ну, наступний крок після того, що вибори є нелегітимними, має бути таким, що ми не визнаємо і переможця цих нелегітимних виборів, правда? Що ми чуємо у відповідь? Ні, нелегітимні вони були лише на окупованих територіях України там, і Грузії. Але, ну, уже Саліван заявляє, що, ну що ж, ми повинні жити з цією реальністю. Одним словом, оця така собі традиційна позиція і вашим, і нашим. Ну, благо, є одна приємна ластівка, може вона потім і іншу, так би мовити, весну принесе. В Німеччині заявили, що не будуть ставити перед прізвищем Путіна жодного означення. Тобто, ну от просто Путін. Хто він там, цей Путін, чи Мутін, не має значення, ну от просто Путін. От. Ну хоча б так, хоча б для зовнішнього споживання. Але це справді складна і слабка позиція, тому що якщо ви вже хочете, щоб з цим режимом було покінчено, то давайте робити все вже по-дорослому, а не гратися знову сьогодні одне, завтра інше. Пане Володимире, і наостанок таке коротке питання. Путін сказав, що на території України створить санітарну зону. Що це можна взагалі означати, як це можна трактувати? Ну, Ніно, не беріть все, що говорить Путін, як те, що має реально відбутися. Ну, він же ж багато чого такого наговорив, що інакше, як словом маячня, позначити не можна. Тому хай говорить, ну це його вологі мрії, ну так йому хочеться, ну що ж тут робити. Наша мета має полягати в іншому. Треба зробити буде демілітаризовану зону на 200-300 кілометрів від кордону України. І це в тому випадку, якщо від того утворення, яке сьогодні називається Російська Федерація, щось залишиться. Бо, можливо, історія повернеться так, що після поразки Путіна в цій війні від Російської Федерації залишиться лише згадка, як колись від Радянського Союзу. Так що не будемо забігати вперед. Тож вам дякуємо за вашу думку, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Я ж нагадаю, що ми говорили про вибори в Росії з Гориською Володимиром. Це український дипломат, міністр закордонних справ України з грудня 2007 по березень 2009 року, а також керівник Центру дослідження Росії. Ви ж пишіть вашу думку у коментарях, що думаєте з цього приводу, чи були дійсно ці вибори в Росії сфальсифіковані, чи дійсно, що ви вважаєте, що більшість росіян так само підтримує Путіна. І я, звісно ж, дякую за те, що ви обираєте РБК Україна. Залишайтеся із нами.